Днями у спортивній залі педколеджу пройшла спартакіада школярів Житомирщини із баскетболу, у якій взяли участь 4 команди – Чуднова, Попільні, Бердичівського району та Бердичева. Передували першості зональної гри – змагання серед школярів міста, в яких брали участь 8 команд, нагадує директор дитячо-юнацької спортивної школи. За підсумками того етапу змагань, що пройшов протягом 5 днів на базі НВК-4, переможцем стала збірна команда цієї школи – тренер Юрій Кузик. Вона була базовою для формування нашої збірної команди, до якої війшли найкращі баскетболісти зі шкіл номер 12 і зі шкіл номер 1. Саме вони сьогодні захищають честь нашого міста. Я думаю, що вони підтвердять сьогодні своє звання переможця в зональних змаганнях. І в минулому році ми були переможцями спортивних ігор. Я думаю, що в цьому році теж команда нашого міста показує високий рівень і знов підтвердить, що ми є найкращою командою серед школярів області з баскетболу. Схожі прогнози стосовно результатів спартакіади ще на початку змагань висловив і головний суддя Леонід Зелінський. По ігрі, як я бачу, то, мабуть, ці команди і посядуть перше-друге місце. Бердичів, звісно, без конкурсу. От, команда сильна, потужна. А між трьома командами от буде боротьба. Ну, мені кажеться, що Бердичівський район, ну, така більш-менш підготовлена команда, от вона виступить на своєму рівні, на якому потрібно. Змагання із баскетболу проходило за коловою системою. Спочатку змагались команди Бердичева та району. Баскетболісти реально оцінювали свої сили у співвідношенні із силами суперника. Чи не наймолодшим учасником збірної Бердичева став Володимир Печенюк, учень 6 класу 4 НВК. Пішов на баскетбол з 1 класу і займаюся, мені це дуже подобається. Вже займаюся 5 років і думаю, це моє дальніше життя. Суперники були перспективними, такі як ми. Я тут перший раз, трохи некомфортно мені було грати. Команда була сильнішою, ну, за нас. Ми, напевно, погано підготувались, але думаю, на наступний раз буде краще. Виправдавши сподівання тренера і вболівальників, баскетболісти Бердичева показали все ж кращий результат. Хоча хлопці з району у наступних етапах гри дещо підтягнулись, в результаті чого й посіли третє місце. Друге повезли баскетболісти в Попільню. А вже 17-20 березня відбудеться фінальний етап обласних змагань із баскетболу, у якому візьмуть участь команди Бердичева і Попільнянського району.